Давай, давай, давай. Давай, давай, иди сюда, иди сюда, иди сюда. Что, підеш за нами? Підеш за нами? No, on już twój. Ta za nami będzie ty. No i podatki, widzę tutaj. Козла, він тепер де тільки за нами. Поїде з нами до Харкова. Пішли. Марш, то ж твій козьов. А? То твій козьов. Мой козьов? Так. Ти мой козьов? Ти мой козьов, пішли. Мені тільки козла не вистачало для повного щастя. Як собака? Я звідси вже вивіз одну собаку. Відвіз до Харкова? Полтави. До Полтави? До Полтави. У мене жінка з Полтави. Угу. Дружина. І я її батькам віддав собаку. То зараз козла до Полтави. Тепер козла до Полтави. Як му даш на ім'я? Борис. Cześć. Chcesz czy nie chcesz kozioł twój? Idź do mnie, mi хороший. Borys, chodź. Borys. Стоит сейчас, блядь, рога на вывесе, ёпта. Ёпать. Стой, это первое. Ёпать. А где его завезете? А? Куда вы его завезете? Ну, к нам, в Харьков. На. На, успокойся. Тебя хлопцы заберут. Это уже лучше.